якби ви знали. А це сидить, уявляєте собі, випускник Острозької академії. Кожен несе зараз свій фронт, я називаю. Ми несемо там політичний, дипломатичний, багато хто несе свій фронт, знаєте, кожен на своєму місці. Особливо, звичайно, наші Збройні Сили, наші захисники і захисниці, коли кожен день, кожен з нас повинен прискорювати цю перемогу. І зрозуміло, що освітній фронт, він є надважливий зараз. Перш за все, це, знаєте, треба подякувати за цю відповідальність, яка зараз є, наприклад, у вас в академії, коли ви можете збиратися, коли ви не відмінили очне навчання. Коли ви маєте можливість вчитися і додавати максимальну зусиль для того, щоб знання потім додавали вам успіхів і можливості знайти роботу, а працювати, тому що в нас попереду дуже багато, багато викликів, які стосуються відновлення, відбудови України. Ми маємо те, що маємо можливість працювати, діяти відповідно до адекватної ситуації, є представники народу, тобто з тих чи інших партій, з тих чи інших політичних сил, парламентської республіки. Я дуже мрію про те, що ми... Зараз важливо кожній людині знати про діяльність нашого парламенту в умовах воєнного стану в країні, а також про роль Верховної Ради України у сфері євроінтеграції. Тільки за рахунок наших партнерів можемо покривати все решту по бюджету. Унікальність Острозької академії, яка органічно поєднує минуле і сучасне, і ці українські традиції, пропагує вже в сучасному вигляді серед студентів, формуючи фактично майбутню еліту нації. Я пишаюся, що я випускником академії, маю можливість теж, зокрема, використовувати свої можливості, щоб привозити таких поважних гостей, як віце-спікерка Верховної Ради Олена Кондратюк сьогодні відвідала наш славетний навчальний заклад. Ми знаємо від пасічника нашої гості.